Слава Україні! Триває 285-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом поточної доби, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, російські окупанти завдали масованого ракетного удару по цивільній інфраструктурі на всій території України. Зокрема, під удар потрапили енергооб'єкти у Київській, Вінницькій та Одеській областях. За попередньою інформацією, понад 60 з більш як 70 ракет, що противник сьогодні випустив по території України, збито силами і засобами ППО Сил оборони. Інформація уточнюється. Крім того, окупанти не припиняють обстрілювати позиції наших військ та населені пункти вздовж лінії зіткнення. На Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Ворожих обстрілів з мінометів і ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Красне, Мороховець, Бугруватка, Гатище, Бочкове, Мала Вовча, Чугунівка, Бологівка та Дворічна Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону. Здійснив обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії по районах населених пунктів Вишневе, Лиман-1, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне Харківської області, Новоселівське і Стельмахівка Луганської та Площанка, Червонопопівка, Терни, Макіївка і Ведмеже на Донеччині. Задіяв оперативно-тактичну та армійську авіацію для ударів неподалік Кислівки, Новоселівського та Стельмахівки. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Підрозділ ракетних військ і артилерії Сил оборони за добу уразили 2 пункти управління, 8 районів зосередження особового складу та ще один важливий об'єкт противника. Віримо у Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!